Як зняти ручку Nissan Rogue? Не відкручується ніяк. Пока так. Тік-ток. Варварський спосіб, ну по-другому ніяк, а треба зняти кров з носа. Та пауза. За це ми боролися. Коротше, цей болт, грані збилися, роздовбав його ні в какую, прийшлось таким способом викуряти ручку. У нас є друга. А тепер нарешті цей болтик розбирається. Все поставиться на місце. Друга ручка. Дверка все рівно буде під пленку, так що мікроподряпини не критичні. Все, окей, можна збирати.